Зламали позиції ЗСУ. На Донбасі Служба безпеки викрила російських агентів. Група людей передавала ворогу інформацію про наших бійців в Слов'янську, Краматорську, Покровському районі. Як встановили слідчі, зловмисники доповідали росіянам щодо наслідків обстрілів та масштабу руйнувань. Одним з учасників групи був так званий суддя Верховного суду, так званої ДНР. Також до складу агентурної мережі входили 6 місцевих жителів. Всю інформацію ворогу зливали через спеціально створені інтернет-платформи у вигляді координат на електронних картах з фото та відеофіксацією.